Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 24 листопада. У нас вже були приморозки мінус 4. На терасі був 0. І ось так зараз виглядають мої гортензії. Листочки почали вже псуватися. Ця взагалі зелененька стоїть. Ось на цих, бачите, вже теж листочки засихають. Ось самі відпадають. Тому сьогодні планую їх заносити вже в сарай. Ось, бачите, так. І будемо їх обробляти. Мата Харі досі зелененька. Але мені не подобається ось це. Почали зверху якось трошки на деяких гілочках листочки псуватися. Тому сьогодні обробочка обов'язково свічим. Все оброблю. З приводу обрізки все ж таки буду чекати весни, щоб побачити, може, якісь гілочки проснуться. Ось, бачите, тут вже почало дерево така старішити гілочки. Дерев'ясніють, тому процес йде. Ось відламалася гілочка звідси. Це в мене гортензія You and Me Together. Спробую її вкорінити. Але хочу сказати, що мій перший досвід вкорінення закінчився провалом. Всі мої живці, вони згнилі, тому що я перелила їх, і під закритою кришечкою вони просто згнили. Ну, нічого, буду сподіватися, що в наступному сезоні я зможу все ж таки хоча б трошечки вкорінити, спробувати, бо мені дуже хочеться мати ще гортензії на всякий випадок, щоб були по дві штучки. Ось зараз покажу вам, де будуть в мене стояти мої гортензії. Це в нас сарай, він не опалювальний. Це мій стіл садівника. Ось на цьому столі я хочу скласти все, що поміститься. І ось тут на підлогу поставити. Купили пінопласт, постелимо на підлогу, і вони будуть стояти. Маленькі гортензії всі будуть тут зверху стояти. Великі горщики там внизу. У нас є ось такий піноплекс, чи як він там називається. Ми купляли його для того, щоб утеплювати вулики на зиму. І ось, як я собі думаю, маленькі горщики я поставлю тут зверху. І коли будуть дуже сильні морози, ось так зверху їх просто накрию. І це буде як їх маленьке таке укриття. Подивимося, чи допоможе це, чи не допоможе. Це переношу горщики і екліпс. Бачите? Воно трошки і змінює колір, але вже все, холодно. Тому я буду її зрізати ось тут, до бруньок таких. Подивимося, як все це перезимує. Занесла я свої гортензії в сарай. Зараз їх всі пролью. Не проливала для того, щоб не було важко переносити всі горщики. І потім оброблю препаратом, свічем. Він діє при температурі плюс 5, і в сараї якраз зараз плюс-мінус 5-6 градусів тепла. Гарненько треба пролити всі горщики. В мене тут, окрім гортензій широколистих, ще дві деревовидні півонії і трояндочки, і фуксії. Фуксії в мене вперше будуть зимувати. До цього часу я один сезон їх тримала вдома, і це дуже-дуже важко для них. Тому сподіваюся, в мене все вийде з такою зимівлею. Покажу вам далі, що я буду робити. Обробкою свічем я вирішила робити, тому що Яна Флореверде теж робить таку обробку препаратом перед тим, як заносити свої гортензії на зимівлю. Сподіваюсь, у мене все вийде і не буде розвиватися ніяких грибкових захворювань або цвілі не буде. Сарай, в принципі, в нас сухий, не опалювальний, але сухий. І тут температура, як, знаєте, така градусів 10 різниця між вулицею і сараєм. Тому сподіваюсь, коли будуть дуже сильні заморозки, в сараї не буде дуже холодно. Розставила я свої гортензії. Тут на верхній полиці маленькі. Бачите, я їх так поставила всередину, а по боках великі горщики. Також в мене горщики тут стоять.
І ось так на пінопласті, щоб не на самому бетонному цьому покритті, вони і так будуть зимувати. Яна мені порадила молоденькі мої кущики закривати, коли будуть дуже сильні морози, тому я придумала ось таку конструкцію. Поставила дуги для того, щоб гілочки не поламалися, коли я їх буду накривати. А накривати я буду ось таким чином, оцим піноплексом. Зачеплю їх за ці дуги, зверху ще додам агротканину, щоб оту сторону закрити. І сподіваюся, їм буде тепло і комфортно так перезимувати. А в інші дні, коли не будуть дуже сильні приморозки, вони будуть так стоять відкритими. На цьому я буду закінчувати своє відео. Обов'язково вам буду періодично показувати, як зимують вони, що з ними тут відбувається. Буду записувати температуру, яка на вулиці і яка всередині сараю. Сподіваюся, що мої фуксії, троянди і деревовидні півонії теж нормально перезимують. І наступному сезоні у нас буде тут краса у дворі. І будемо разом з вами навчатися, доглядати, підживлювати і насолоджуватися красою. Зараз я всім бажаю миру, всім добра і всім пока-пока!